ефірі 700 секунд у студії Тетяна Цуркана. Вітаю вас сьогодні у випуску. Коронавірус в Україні. За добу зафіксовано 664 нових випадків. 1 липня місцеві центри правової допомоги святкують своє п'ятиріччя. 30 червня абітурієнти 2020 року склали ЗНО з української мови та літератури. Ізмирський загін поповнився кінологами з німецькими вівчарками. В Ізмирському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей в режимі онлайн. Поліцейські затримали групу осіб, підозрюваних у нападі на ізмирчанина. А також у нашому випуску курс валют та прогноз погоди. 664 нових випадків коронавірусної хвороби було зафіксовано в Україні за останню добу. Станом на 9 годину ранку лабораторно підтверджено 44 998 випадків COVID-19. З них 1173 летальні, 19 548 пацієнтів одужало. В Одеській області – 1712 випадків. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з коронавірусною інфекцією знаходяться 32 пацієнта. За добу поступило троє чоловік із ковід. Один із села Отконосівка Ізмирського району та двоє з Болградського району. Виписано 8 пацієнтів, які одужали. Під наглядом на дому з підтвердженим діагнозом 22 особи. В їхньому числі 6 медпрацівників. 5 років тому, 1 липня 2015 року, почали роботу у всіх регіонах України місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тоді ж подібний центр відкрився і у нашому місті. Докладніше про його роботу та здобутки за 5 років дивіться далі у сюжеті. 5 років тому, 1 липня 2015 року, почали роботу в усіх регіонах України місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тоді, у 2015-му, відкрився такий центр і у нашому місті. Директор Ізмирського місцевого центру Зося Славицька зазначає, з нуля його створювати було непросто. Створення МЦ з нуля лише за наказом на руках стало великим і водночас унікальним досвідом не тільки для мене, для директора, а й для всіх фахівців, які долучилися до розбудови цієї системи. За 5 років у МЦ було багато досягнень. Від незнаної і багатьом незрозумілої структури ми перетворилися на провайдера правової допомоги, якого поважають і з яким рахуються, на структуру, якій довіряють люди, на осередок якісної правової допомоги. Змінивши лише розташування, спочатку біля залізничного вокзалу, тепер в обчислювальному центрі, Ізмаїльський місцевий центр не змінив цінностям системи. Це відстоювання гідності і прав людини, довіра та партнерство, прозорість, незалежність, прагнення до досконалості. 5 років – це 5 стовпів, на яких тримається наш МЦ. А саме демократичність, колективна відповідальність, професійність, повна віддача та саморозвиток. 5 років – це 5 напрямків співпраці з адвокатами, з клієнтами, з місцевою владою, з громадськими організаціями, зі СМІ. За цей час центру було надано допомогу близько 6 тисячам клієнтів, які звертаються з різних питань трудового, земельного, сімейного, пенсійного та інших галузей права. Проведено більше 500 правопросвітницьких заходів для дітей і молоді, вимушено переміщених осіб, пенсіонерів, осіб з інвалідністю та інших категорій населення. Налагоджено співпрацю з громадськими організаціями, урядовими та неурядовими партнерами. Сердечно поздравляет с юбилеем Центр правовой помощи, так как мы сотрудничаем с вами. Большую помощь вы оказываете ветеранам, за что вам большое спасибо. Усі 5 років цей центр надавав допомогу і нашим прикордонникам, нашим військовослужбовцям відповідно до визначених категорій. Це і учасники бойових дій, і багатодітні тощо. Бажаємо усього найкращого. А головне – це здоров'я, мирного неба над головою, а також значних досягнень у юридичній справі. Нагадаємо, що до Ізмаїльського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги можна звертатися за правовими консультаціями, а також за складанням процесуальних документів чи представництвом інтересів у суді. Ізмаїльський місцевий центр надає безоплатну правову допомогу разом з Болградським, Кілійським, Рінійським бюро, різним категоріям громадян, а саме соціально незахищеним, малозабезпеченим особам, особам, постраждалим від домашнього насильства, учасникам бойових дій, неповнолітнім дітям та іншим категоріям громадян.
Зазначимо, що усього в Україні працює 84 місцевих центри. До них за 5 років звернулося понад 1,5 мільйона українців. Надано понад 2 мільйони юридичних консультацій. Прийнято понад 271 тисячу рішень про надання клієнтам безоплатної вторинної правової допомоги. Загалом створення системи правової допомоги вважається найуспішнішим соціальним проєктом держави. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, Дмитро Карачебан. Місцеві новини. Друге за рахунком зовнішні незалежні оцінювання з української мови та літератури обов'язково для всіх учасників прийшло 30 червня. Один з пунктів тестування в Ізмаїлі був розташований на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1. Які правила у зв'язку з карантином висунули перед абітурієнтами цьогоріч та за яких умов проходили незалежні оцінювання – дивіться далі. Складання ЗНО в навчальних закладах Ізмаїльського району продовжується 30 червня. Незалежне оцінювання з української мови та літератури складали на базі загальноосвітньої школи номер 1. Послідовність, починаючи з школьного двора, дуже чітко буде виконана. Тобто приходять к нам, отримують маленький інструктаж, міняють маску. Два врача обеспечують перевірку температури і далі організовано діти піднімаються в свої аудиторії. Усього було задіяно 17 аудиторів, в кожній з яких знаходились по 15 учнів, які дотримувались необхідної відстані – 2 метри. Загальна кількість зареєстрованих – 255 чоловік. Перед початком тестування у кожній аудиторії було проведено усі необхідні заходи дезінфекції. Ми сьогодні дітей достойно, обезпечив їм безпечність, можливості зосередоточитися і спокійно виконувати свої завдання. Загальна кількість завдань тесту – 58. На їх виконання випускникам відведено 180 хвилин. Тестування з української мови та літератури є конкурсним предметом при вступі до вищих навчальних закладів за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавра, спеціаліста, магістра на основі повної загальної середньої освіти. Мені здається, кожному жителю нашої країни понадобиться знання українського язика. Я планую поступати все-таки більше з роботи, робота з дітьми. Мені подобається. Український язик – це державна мова, тому тут вибору нет. Я хочу поступати либо соціологію, либо соціальну педагогіку. Вот что-то в этом направлении. Майбутні абітурієнти відчувають легке хвилювання, але у своїх силах впевнені, адже цьому дню передував тривалий підготовчий процес. Я готувалася цілий рік, ходила к репетитору, изучала всі теми і постараюсь дати дуже хороший екзамен. Уверена, не на 100%, звісно, але все ж уверенность є. Максимальна кількість тестових балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання сертифікаційної роботи з української мови і літератури – 104 бали. Ксенія Переверзєва, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Після проходження спеціалізованої підготовки у кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, до Ізмаїльського загону прибуло 2 інспектори кінолога зі службовими собаками. Протягом півроку військовослужбовці набували знань з кінології, а їх підопічні навчалися брати слід та йти по ньому, доки не буде виявлено порушника кордону. Німецькі вівчарки разом зі своїми господарями служитимуть у підрозділах охорони державного кордону Ізмаїльського загону. Зауважимо, що усі кінологи тільки нещодавно вступили до лав Державної прикордонної служби України. І знову до новин освіти. Цьогоріч через карантинні обмеження День відкритих дверей в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті прийшов нестандартно та у новому форматі. За допомогою онлайн-зв'язку на платформі Google Meet абітурієнти 2020 року змогли поспілкуватися з деканами факультетів та отримати відповіді на всі свої запитання. Подробиці дивіться репортажі нашого кореспондента. Незвичайно та у новому форматі. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей в режимі онлайн. Незважаючи на карантинні обмеження, адміністрація навчального закладу все ж таки знайшла вихід із ситуації і надала можливість абітурієнтам ближче познайомитися з університетом. Трансляція відбулася на платформі Google Meet. Для нас надзвичайно важливо, що саме ви, прогресивні абітурієнти, наші майбутні студенти, обрали саме наш заклад вищої освіти з 80-річними славними традиціями. Саме на базі нашого університету здійснюється професійна підготовка затребуваних конкурентоздатних фахівців
майже за 40 спеціальностями. Користуючись нагодою, Ярослав Валерійович запросив молодь ознайомитися з пропозиціями та відзначив переваги навчання. В нашому університеті створені всі сучасні умови для успішної професійної самореалізації. Це і сучасна матеріально-технічна база, і участь у міжнародних проєктах, стажуваннях, академічних обмінах. Ну і, звичайно, висока якість освіти та академічна доброчесність. Під час трансляції абітурієнти стали учасниками справжньої відеоекскурсії університетом та познайомилися з деканами 4 факультетів. Крім цього, дізналися багато додаткової та корисної інформації про спеціальності, освітні програми та унікальність кожного факультету. У 2020 році звертаємо вашу увагу на те, що ви маєте подати, вступаючи на бюджетну форму навчання, ви маєте подати сертифікати ЗНО не нижче 125 балів. Отже, прохідний бал від 100 до 200, але звертаю вашу увагу, що на бюджетну форму навчання найменший прохідний бал має бути 125, тобто конкурсний загальний. Конкурсний бал 125 балів. В ході онлайн-зустрічі абітурієнти також мали змогу поставити запитання і одразу отримати на них відповіді. Задля подальшого в зв'язку з представниками університету на екрані були відображені контактні номери телефонів кожного факультету та QR-код, просканувавши який, вступник долучається до телеграм-каналу «Абітурієнт ІДГУ 2020». Шановні абітурієнти, батьки, ви маєте можливість постійно в режимі онлайн бути разом з нами. На екрані з'явиться QR-код, просканувавши який, ви можете долучитися до телеграм-каналу «Абітурієнт ІДГУ 2020» і в режимі онлайн в постійному зв'язку разом з нами отримувати відповіді на ваші питання. Відзначимо, що як і минулого року, цьогоріч вступна кампанія розпочнеться з реєстрації особистих електронних кабінетів. На базі ІДГУ вже розпочав свою роботу незалежний консультаційний центр, який у разі необхідності надасть допомогу. З усіх питань слід звертатися у приймальну комісію університету, яка щодня працює з 9 до 17 за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Отже, звертайтеся до приймальної комісії нашого університету офлайн, онлайн, звертаючись на електронну пошту, телефонуючи до нас, або за QR-кодом, який буде на вашому екрані, ви можете перейти в наш телеграм-канал і ставити до нас запитання. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. А зараз переходимо до кримінальних новин. Поліцейські затримали групу осіб, підозрюваних у розбійному нападі на жителя Ізмаїла. Зловмисники напали на потерпілого біля його будинку і, погрожуючи зброєю, заволоділи документами, мобільним телефоном і грошима в сумі 10 тисяч євро. Поліцією встановлено, що до злочину причетні члени злочинного угруповання, яке впливає на криміногенну обстановку в регіоні. Вони є жителями Болградського району 20 та 26 років. У них проведено низку обшуків, під час яких вилучено 5 пістолетів, рушницю, набої різного калібру, а також інші речові докази, які підтверджують їх злочинну діяльність. Наразі обом учасникам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігурантам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вони перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів в нашому регіоні. А зараз пропонуємо вам дізнатися курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 26 гривень 57 копійок. Продаж – 26 гривень 79 копійок. Євро – купівля 29 гривень 64 копійки. Продаж – 30 гривень 5 копійок. В Ізмаїлі, за повідомленням Донецької гідрометобсерваторії, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний, вдень південно-східний 6-11 метрів на секунду. Середині дня пориви 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла. День 32-34 градуси вище нуля. Десь ясно, без опадів. Вітер південно-східний 2-4 метри на секунду. Пориви 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-23 градуси тепла. День 27-28 градусів з позначкою плюс. Усі випуски 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті ismltv.com. А це були усі новини на сьогодні. До нових зустрічей у наступних випусках новин.